Всім привіт! Знімаю для вас відео-підказку, як зробити масу пап'є-маше. На нашому гуртку я вам роблю масу з целюлози і клею. Вдома у вас целюлози немає, тому я вам зараз покажу, як це зробити з звичайної туалетної бумаги. Нам ще знадобиться ось така якась коробочка. Важливо, щоб вона у вас була з кришечкою, бо якщо ви зробите більше кількість маси, щоб ви її змогли зберегти. І ще нам знадобиться виделочка. Вона потім відмиється, можна взяти будь-яку столову, це все помиється, це все не токсично. Треба взяти клей. Можна додати трошки водички. Трошки водички. І ось таким чином потрошку, розмачуючи і розділяючи на невеличкі шматочки, ми будемо робити масу. Це заняття не швидке, але якісну масу зробити можливо. Ось така маса вийшла. З неї вже можна ліпити. Або можна ще додати умагу. Ось така кількість у нас вийшла. Маса вийшла рівномірна, однорідна і буде добре працювати з нею. Якщо є бажання, можна ще сюди додати декілька крапель або рідкого мила, або засобу для миття посуду. Тоді буде маса ще більш приємна до дотику. Таким чином можна робити масу і в великих кількостях, і в невеличких, якщо ваша робота досить мала. Зберігати, як вже я казала, краще в закритих контейнерах. І коли вам треба, ви зробили необхідну кількість маси. Натхненного творчого процесу для вас!